жіночій баскетбольній суперлізі України. Київський «Авангард» у листопаді зіграв востаннє. Чому так? Адже місяць щойно розпочався. Але перерва у виступах викликана справами національної збірної, а вони важливі – вихід на «Євробаскет». Національну жіночу збірну України очолює головний тренер київського «Авангарда» Володимир Холопов. Сьогодні киянки приймали харківські «Хаї». Різниця у віці гравців, антропометричних даних, а відтак і у класі далася в знаки. «Авангард» переконливо виграв. Господарки вже у першій чверті дали зрозуміти, що харків'янкам не варто тішити себе сподіваннями на успіх. Але якщо першу 10-хвилинку «Авангард» виграв плюс 9, то у другій вирішив зробити перевагу такою, що не відігрується. Набрали 21 очко. Стільки, скільки у першій чверті. Натомість пропустили не 12, а лише 5 пунктів. Ще й третю чверть виграли з перевагою плюс 20. Може, понервував трохи Володимир Холопов наприкінці матчу, адже ХАІ за ключну 10-хвилинку виграв 22-16, але підсумок виявився красномовно прогнозованим. 85-46 на користь «Авангарду». Команда Харкова – це молода команда, там є ряд ігроків в збірній України по 18-літнім. Хороший, опитний тренер. Но игроки у нас более, на мой взгляд, мастеровитые, поэтому мы просто доказали свое преимущество на площадке. Мы любую игру используем для подготовки к более сильному сопернику. У нас есть в декабре игры в Восточноевропейской лиге, где будут соперники намного более сильные, поэтому мы пробовали свои элементы защиты, там, в частности, зонную защиту, как элементы быстрого прорыва. Я считаю, что мы сегодня выложились. Честно, что это уже вторая игра, мы с поезда приехали очень рано. Так что я думаю, все, что мы могли, мы сделали сегодня. Было, правда, тяжело. У нас команда низкорослая. Вы видели сами, какие там игроки бегают. И понятное дело, что тяжело было. Після звітного поєдинку Володимир Холопов і деякі його підопічні повністю зануряться у справи збірної. 19 листопада синьо-жовті, які лідирують у відборі на Євробаскет, в Одесі приймуть Німеччину. Холопов вже визначився зі складом і міркує, як її обіграти. 12 числа ми збираємося в Одесі. По великому рахунку ми збираємося, я сподіваюся, без втрат. Всі ігроки повинні з'явитися в розположенні збірної. І для нас це, пожалуй, найважливіша гра за весь відбір, тому що вона дає нам пряму путівку попадання на Євро-2017. Збірна Германії дуже дисциплінована команда, дуже сильно прибавили у них ігроки, виходячі зі скамейки, вони реально усилюють гру. Є ще ряд опитних ігроків. Команда дуже хороша. Очень хорошая, поэтому игра не будет проходной, она для нас ответственность очень высокая на нас. Руслан Свирин, Евгения Золотоверха, Володимир Плешаков, телеканал Киев.